Вівчарі до фестивалю гуцульської бринзі готуються декілька місяців. Оформлюють торгові стенди в традиційному стилі, не забувають і про оформлення самих сирів. Та найголовніше, привозять велику кількість товару на продаж, бо знають, що на святі бринзи саме головне, щоб самої бринзи було в достатку. Це не легка праця, це тяжка праця в гірських природних умовах Не кожному дано то. Розкажіть, а як саме виробники сирів готуються до цього щорічного свята? Які у вас готовчі? Дай Боже, що? Ну, готуються масштабно. Звичайною вурдою та бринзою асортимент не обмежується. Майже у кожного сировара є особливий спосіб виготовлення молочного продукту. Овечий сир копчений на дровах. Терта гуцульська бринза. Гарна є й у боці така дуже гарна. Тут дуже різні види стояна, рік стояна, 2 роки стояна. Треба все куштувати, все смачне і дуже гарне. Це є копчений овечий. Це такі є спеціями з чесничком, з базиліком, з зеленню, класичний. Такі гарячого копчення є буць. Отакий є свіжий, такий молодий. Моцарелла є домашня, бринза овеча є, бринза мішана. Має бути сухий, гарний, твердий сир. Його гарно труть, додають солі і набивають усю дерев'яну посудину. Бербениця вона називається. І вона зберігається, у бербениці може рік стояти, 2 роки. І ми її викопали і наклали у ці великі посудини, щоб зручно було її набирати. Ця рік вистояна з дерев'яної бочки, ця 2 роки вистояна з дерев'яної бочки. І вона дуже смачна. Дуже добре, треба її купляти і куштувати. Вівчарі розповідають, що найбільше купляють, звичайно ж, бринзу. Але й велике безліч інших сирів не залишають нікого байдужими. Зараз купляю бринзу підкопчену. Сподобалось, коштував, сподобалось дуже. Іменно засолену бринзу, тому що вона мені смакує найбільше. Вона мішається з маслом, вона топиться на якомусь, я не знаю, там на сковородці і вмачається кулешею. Це моє любиме блюдо. І я заради цього сюди приїжджаю, приїхав з Ужгорода сюди. А сири дуже вкусні. Сири, звичайно, смачні. Дуже смачні, вкусні. Вироблені згідно від технологічного процесу. І технології нормальної. Це і технології, сири дуже смачні. Та найголовніше, на що орієнтуються при продажі сиру – це позитивні емоції у гостей. Пропонують спробувати бринзу на смак, розповідають методи її виготовлення та залюбки спілкуються з покупцями. Роблять усе, щоб люди залишались задоволеними.